Це відділення поштового зв'язку номер 13 на вулиці Соборній. Всередині облаштували тимчасовий пункт вакцинації. Працівниця Укрпошти Любов не хворіла на коронавірус, тому і вирішила вакцинуватися. Прийшла перший раз вакцинуватися. Надіюсь, що буде покращення і краще буде якось, ну, для здоров'я. Відгуки йдуть на файзерну. Тобто, да, планую на файзерну вакцину. Сьогодні щеплення здійснює бригада міського центру ПМСД номер 2, розповідає сімейний лікар Роман Дучак. Додає, бажаючи щепитися, вибирають між трьома вакцинами. Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Ми даємо людині інформативну згоду, вона заповняє її, підходить до лікаря, лікар заносить в базу її всі дані. Також після того людина підходить до медсестрички, вакцинується. 20 хвилин почекає, якщо все добре, тоді ми людину відпускаємо. Всього в обласному центрі 25 відділень поштового зв'язку, розповідає заступниця директора акціонерного товариства «Укрпошта» Наталія Свідерська. Чому пункт вакцинації зробили саме у 13-му відділенні, говорить. Наше відділення, скажімо так, розташовано в такому місці, де більше скупчення людей. Це є наш міський ринок, це є центральні вулиці поблизу, тому наш ЦНАП нам знаходиться в тому ж приміщенні. Наталія Свідерська додає, планують зробити пункти вакцинації у кожному відділенні зв'язку Хмельницької області. Буде приїжджати бригада медиків, наш листоноша буде допомагати, скажімо так, сідати в цю машину, в цю бригаду і їздити по пенсіонерах, тим, яким виплачується пенсія. От, і якщо за згодою, скажімо, якщо пенсіонер має бажання провакцинуватись, да, тому ми будемо сприяти цьому. Ініціатива відкриття додаткових пунктів вакцинації у відділеннях зв'язку надійшла від Міністерства охорони здоров'я, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Мова йшла про те, що максимум у відділеннях зв'язку відкрити такі тимчасові пункти вакцинації. Ну, наразі не у всіх відділеннях є такі технічні можливості для цього відкриття, не у всіх відділеннях є такі масові відвідування мешканцями. Через те, поки що ми відкрили на пробу в одному відділенні зв'язку. Вакцинуватися у тимчасовому пункті вакцинації можуть усі бажаючі, зазначає Борис Ткач. Відвідувачі пошти, працівники пошти, просто людина, яка проходить поруч. Ми дали інформацію по центру надання адміністративних послуг, вони знаходяться поруч, про те, що можна пройти відділення зв'язку і провести там вакцинацію. Тобто будь-хто бажаючий. За словами посадовця, працюватиме пункт вакцинації у відділенні поштового зв'язку номер 13 у будні з 9 до 16 години. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.